Мене звати Маланчук Давид, мені 8 років. Я вчуся у Львівській хоровій школі «Дударик». Коли я співаю, мені подобається підбирати мелодії на фортепіано. Якщо в мене гарний настрій, я граю веселі, жартівливі мелодії. Я мрію стати українським композитором і писати твори для дітей. Я виконую такі твори: Бах-полонез, Нестор Нежанківський, марш горобчиків.